Фільми про звичайних людей, які впливають на долю цілої країни. У Києві провели фестиваль турецького кіно, приурочений річниці створення Турецької Республіки. Фестиваль тривав 3 дні. Про що кіно і як все відбувалося? Подробиці далі в сюжеті. Дні турецького кіно у Києві відкрили стрічкою Уміта Кеоркена «Блакитний велосипед». Це історія 12-річного хлопця з маленького містечка. Малий рано втратив батька і гроші на свою найбільшу мрію – блакитний ровер. Хлопець заробляє собі сам важкою працею у ремонтній майстерні. Та зрештою усе накопичене дитина витрачає на відновлення справедливості щодо однокласниці, у яку таємно закоханий. Свій фільм в Україні режисер презентує особисто. В цій історії діти заходять у світ дорослих, і те відчуття несправедливості, яке вони пережили в дорослому світі, вони проєктують і переносять у свій дитячий світ. І рішення знаходять саме в своєму дитячому світі. «Блакитний велосипед» – перша повнометражна робота режисера. Стрічку з моменту її виходу 3 роки тому вже показали на 36 фестивалях. Та найбільше, зізнається автор, він запам'ятав прем'єру на Берлінському кінофестивалі. На неї приїхали діти з турецької глибинки, для яких фільм став не лише акторським дебютом, але й першим переглядом кіно на великому екрані. Заголовок статті у відомій німецькій газеті, присвяченій цьому фільму, звучав так: «Діти з Анатолії роздавали автографи в Берліні». Український глядач стрічку сприйняв на ура. Люди діляться, вже не вперше відвідують дні турецького кіно. І відзначають, стрічки тут завжди дуже чуттєві та емоційні. Наші культури досить такі близькі одна з одною, тому дуже багато ми маємо спільних цінностей. Я думаю, що нам, можливо, в житті не вистачає емоцій, а турецьке кіно надзвичайно емоційне. І я думаю, саме за цими емоціями, за цією красою почуттів і приходить глядач на турецькі фільми. Посол Туреччини в Україні подякував усім, хто цікавиться турецькою культурою, та висловив сподівання, що дружба та зв'язки між країнами лише міцнішатимуть. Той обмін емоціями, який, я певен, відбудеться під час перегляду цих фільмів, на моє глибоке переконання, ще сильніше зблизить Україну та Туреччину, український та турецький народи. Окрім фільму «Блакитний велосипед», на кінофестивалі представили стрічки «Колись давно в Анатолії», режисера Нулі Більге Джейлайна, «Фокусник» Джема Ійлмаза, «Народ мого діда» Чагана Ірмака та «Останній лист». Усі стрічки об'єднують тема звичайних людей, які своїми вчинками впливають на долю всієї Туреччини. Надія Михайлова, Алі Карімов, Заман, АТР.